15-та година в столиці України. На п'ятому час новин. Щонайменше 6 літаків знищено, ще 8 пошкоджені. Такі результати атаки на військовий аеродром у Морозовську Ростовської області. Як стало відомо п'ятому каналу від поінформованого джерела, є ураження і живої сили. Близько 20 російських військових вбитих та поранених. На аеродромі базувалися фронтові бомбардувальники Су-24, Су-24М, Су-34. Саме такі літаки Росія використовує для того, щоб скидати каби по позиціям ЗСУ і прифронтових українських містах. Більше про палаюче небо над Росією Ганна Рибалка розкаже. Тривожно на Росії. У ніч проти п'ятниці невстановлені безпілотники атакували військовий аеродром у Морозовську, що в Ростовській області. Московити нестримно діляться кадрами палаючого неба і викладають відео в соцмережі. Дрон з музикою. Видели когда-то такое? Сильно. Так званий губернатор Ростовщини повідомив, російська ППО нібито збила 40 повітряних цілей. Через атаку пошкоджена електропідстанція. Без світла було кілька сотень людей. У багатоповерхівці повилітали шибки. Загалом по об'єктах випустили понад півсотню дронів. Під ударом опинилися авіабази у Енгельсу та Ейську. Найгарячіше було у Морозовську Ростовської області. Вибухи чули й у Курську. Блин, как быстро все это. Дом горит. Морозовськ – це військовий аеродром за 3 кілометри від одноіменного російського міста. Там базується 559-й гвардійський бомбардувальний авіаційний полк ворога. На аеродромі дислокуються фронтові бомбардувальники Су-24, Су-24М, Су-34. Експерти Deep State припускають, що саме вони могли палати. Стратегічних бомбардувальників там, очевидно, що не буде, тому що це близький до кордону, називаємо це так, до розташування зони бойових дій. Аеродром, відповідно, скоріш за все, там розташована якраз ця тактична авіація по типу СУ, які наносять удари по безпосередньо по лінії бойового зіткнення. Українська сторона офіційно не коментувала причетність до ударів по російських авіабазах. Але поінформовані джерела п'ятого каналу повідомили, атаку на аеродром Морозовськ провела Служба безпеки України разом з військовими та силами оборони. На аеродромі базувалися фронтові бомбардувальники Су-24, Су-24М, Су-34. Саме такі літаки Росія використовує для того, щоб скидати каби по позиціях ЗСУ і при фронтових українських містах. Було знищено щонайменше 6 літаків, ще 8 зазнали суттєвих пошкоджень. Крім техніки, близько 20 кремлівських вояків стали 200-ми чи 300-ми. Відповідно, нарешті ми наростили ту кількість безпілотників, ми вклинилися в оцей процес виробництва. Показали, що ми теж можемо, і сподіваюся, що це буде продовжуватися, тому що кожен московит має відчувати те ж саме, що відчуваємо ми. І це найпрекрасніша і найкраща відповідь на їх дії. Загалом вороже Міноборони повідомило про нібито 53 збитих дрони у всіх регіонах. Московити тим часом нарахували понад 60 вибухів. Чергова успішна операція по території агресора зменшить бойовий потенціал Росії. Ба більше, як пише видання Більд, спираючись на своє джерело, Україна невдовзі застосує далекобійні БПЛА, які зможуть атакувати Урал та Заполяр'я, адже безпілотники летітимуть на відстань до 2-3 тисяч кілометрів. Зокрема, і в Мурманську область, де розташований ворожий аеродром Олень'я, з якого злітають ворожі стратегічні бомбардувальники. Ганна Рибалка, п'ятий канал. 3 тисячі FPV-дронів для Збройних сил закупить Литва. У цьому запевнила прем'єр-міністерка країни Інгріда Шимоніта під час зустрічі з українським колегою Денисом Шмигалем.
Це дрони литовського виробництва. На закупівлю виділять понад 2 мільйони євро. Коли безпілотники опиняться на фронті, передбачити складно. Втім, Литва обіцяє докласти зусиль, щоб доставити їх ще цього року. Загалом від початку вторгнення Литва надала Україні допомоги на 1 мільярд євро. Половина з цієї допомоги – це військова, наголосила прем'єр-міністерка. Також Литва долучилася до чеської ініціативи із закупівлі боєприпасів для Збройних сил. На ці потреби Вільнюс спрямував 35 мільйонів євро. 14 окупантів загинули, ще семеро поранені. Сили оборони України підсмажили ворожі укріплення на південному напрямку. Там росіяни зводили фортифікації і пункт управління. Бійці 73-го морського центру сил спеціальних операцій помітили загарбників і передали координати ракетно-артилерійському підрозділу. Вогонь «Гаймерс» не забарився. І загальні втрати супротивника разом із ліквідованими склали понад 20 кремлівських вояків. Російська армія втратила вже понад 445 тисяч загарбників. Про це звітує Генеральний штаб. Напередодні знешкоджено 860 вояків. На брухт перетворено 15 танків та понад 70 броньованих машин. Знищено півсотні артилерійських систем та 3 реактивні системи залпового вогню. Спопелили і засіб протиповітряної оборони ворога. Не долетіли до своїх цілей 30 ворожих безпілотників, понад 60 автомобілів більше не послужить окупантам, також у росіян мінус 4 одиниці спеціальної техніки. У Береславі армійці Кремля з дрона скинули вибухівку на 3 цивільних. Крім того, зранку країна-агресорка атакувала Херсон. Постраждали 3 мирних жителів. За даними обласної військової адміністрації, ворожа залізяча поцілило по домівках у Дніпровському районі міста. Фасади будинків посічені, у деяких пробило стелі. На вікнах першого поверху винесло шибки і вирвало металеві грати. Такими потужними були російські удари. Внаслідок обстрілу Харківщини загинув чоловік, ще 2 ушпиталено із пораненнями. Росіяни вдарили по агропідприємству. Понівечили сільськогосподарську техніку. За даними військової адміністрації, по Ізюмському району ворог бив з реактивних систем залпового вогню, поцілив по приватних будинках. На Куп'янщині російські снаряди влучили господарчі споруди, оселю та 2 автівки. На житловий будинок і навчальний заклад у селищі Глибоке загарбники скинули керовані авіабомби. Вороги обстріляли Покровськ на Донеччині. Травмовані 5 цивільних, зокрема 14-річний підліток. Супротивник атакував приватний сектор міста і пошкодив кілька приватних домогосподарств. Тип зброї, якою били окупанти, встановлює обласна прокуратура. Вночі московити цілили шахедами та ракетами по Україні. Як повідомляє командування повітряних сил, 2 зенітні та 3 балістичні ракети запускали з Білгородської області, що на Росії, а 13 дронів «Камікадзе» з мису Чауда, що на території тимчасово окупованого Криму. Усі безпілотники знищили оборонці українського неба над Запорізькою, Одеською та Дніпропетровською областями. Понад 10 тисяч вибухонебезпечних предметів знайшли на Миколаївщині. Це лише за 2 останні роки. У області триває розмінування засівних угідь. Працюють фахівці міжнародної гуманітарної організації. Вже очистили 13 фермерських ділянок. Тепер понад 200 підприємців можуть повернутися до своїх господарств. Фермер Юрій показує свої угіддя. Має 1500 гектарів. Розповідає, більше як 2 роки працювати на цій землі було небезпечно. Вона після деокупації нашої громади, вся земля була замінована. Потім, коли ми прийшли сюди, нас все було розбите, знищене, розкрадене. От. Треба було працювати, і ми заїжджали в поля своєю технікою і почали обробляти землю. Те, що у нас земля була замінована, і ми виїхали в поле, от. І за счет того, за счет підривів, ми дуже потеряли багато коштів на відремонтування техніки, яка в нас була. Миколаївщина входить до трійки найбільш замінованих областей України. Через бойові дії та часткову окупацію чимало сільськогосподарських полів були всіяні небезпечними предметами. Тільки-но вдалося вигнати російських загарбників, одразу почали думати, як розчистити землю від залишків їхнього господарювання. Понад 357 тисяч квадратних метрів площі сільгоспземель у Миколаївській області було розміновано гуманітарною організацією «Хало Траст» і передано фермерам для подальшого ведення господарства. Як вдалося досягнути цього результату, ми розкажемо зараз. На проблему звернула увагу міжнародна організація «Хало Траст», яка від 2015 року опікувалася гуманітарним розмінуванням на сході України. Від початку повномасштабної війни вона почала роботу ще в 6 регіонах.
У Миколаївській області, як і в Херсонській, ГАЛО займається різними видами діяльності, а саме ручне розмінування, механічне розмінування, на яке ми нещодавно дістали акредитацію. Також здійснюємо нетехнічне обстеження, інформуємо населення про вибухонебезпечні предмети, а нещодавно ми отримали ліцензію на знищення вибухонебезпечних предметів. За 2 роки роботи на Миколаївщині фахівці виявили понад 10 тисяч вибухонебезпечних предметів. Серед них міни, касети та стрілецькі патрони. Непосередньо на цьому полі здесь угроза була ТМ-62 підтверджена, плюс нерозорвавшиеся боєприпаси, так як цей участок обстрілювався. Група ручного розмінування, ми зайшли сюди і спочатку перевірили на поверхностні сигнали. Після цього широкоформатним рамочним детектором перевіряли. А непосередньо тут мною був знайдений ВОГ-25. Були ще також знайдені наша група ВОГ-17. Розмінування вже завершили на 13 ділянках у Баштанському районі. Тож фермери можуть повертатися до безпечної роботи на своїй землі. Хотів би подякувати ДСНСникам, Холтрас за їхню роботу. Нелегко за ті ділянки, які вже відпрацювали, і за ті ділянки, які вони залишаються у нас працювати, а це не один рік, і за їхню нелегку працю, дай Бог їм здоров'ячка. Загалом на Миколаївщині заміновані 288 тисяч гектарів сільгоспземель. Роботи не припиняються ні на день, поля щільно всіяні небезпечним залізячим, тож коли вдасться зачистити від них всі угіддя, фахівці прогнозувати не беруться. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, Миколаївська область, 5-й канал. Служба безпеки затримала 2 іноземців, які готували ракетний удар по штабу Сил оборони на Одещині. Чоловіки шукали бази наших військових та збирали інформацію про техніку і особливості роботи. Агенти ФСБ створили в Одесі громадську організацію, яка буцімто мала допомагати іноземцям узаконити їхнє перебування в Україні. Проте замість цього намагалися їх завербувати. Фігуранти сподівалися на окупацію Одещини. Один хотів стати керівником регіонального відділення ФСБ, а інший – очолити міськраду. Зловмисникам загрожує до 12 років за ґратами. Вирок екс-нардепу втікачу Олександру Онищенку та його фінансовому директору оголосив Вищий антикорупційний суд України. Про це повідомляє спеціалізована антикорупційна прокуратура. Колишні посадовець і його фіндиректор заочно засуджені на 15 і 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. Обох обвинувачують у заволодінні державним майном на суму понад 740 мільйонів гривень. Екс-нардеп і його поплічник видобували та продавали газ під час співпраці з «Укргазвидобуванням». Нагадаю, що Олександра Онищенка затримали в Німеччині у 2019 році. Вищий земельний суд Ольденбурга відмовився передати Онищенка Україні і скасував ордер про його арешт. А наприкінці 2020 року екс-нардеп-утікач отримав російське громадянство. Контейнерні перевезення Чорним морем відновили. Нагадаю, в березні Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури анонсувало, що на початку квітня одеські порти мають прийняти перше від початку війни судно з контейнерами. І ось у середу фідер під назвою «Тімара» успішно дістався порту в Одеській області. Він прибув під прапором Панами і наразі вже вирушив назад до Констанци. Цей фідер, не спеціалізоване невелике судно, може ходити на менших глибинах, але виконує важливі чартерні рейси між Констанцією та портами Великої Одеси. Ізраїль закрив майже 30 посольств по всьому світу через загрозу з боку Ірану. Про це повідомляє мовник Sky News Arabia. Частково це підтверджують і ізраїльські джерела. Дипломатам надають екстрені рекомендації, радять найближчими днями не виходити на робочі місця. Ізраїль в очікуванні іранської агресії. Про неї союзника попереджало ЦРУ. Припускали, що Тегеран здійснить масовану ракетну атаку, випустить крилаті ракети та дрони. Удару можуть завдати протягом 2 діб. Напередодні про це писало видання Vox News. Найімовірніше, це буде відповіддю на ракетну атаку по дипломатичному кварталу Дамаска. Тоді удар припав на територію поблизу іранського посольства. Прилеглу недипломатичну резиденцію знищено повністю. Під завалами виявили 11 тіл. Серед них 2 іранські бригадні генерали та ще зо 50 офіцерів Корпусу вартових Ісламської революції. Тегеран поклав відповідальність на Ізраїль. У Тель-Авіві не коментують цю інформацію. Лідер Ірану пообіцяв не залишити цю операцію без відповіді. Алі Хаменеї запевнив, змусить євреїв пожалкувати. Новий уряд Португалії цілком підтримує вступ України до Євросоюзу. У цьому запевнив новопризначений чільник МЗС країни Паулу Ренжел.
дорікнув своїм попередникам соціалістичному уряду Антоніу Кошти, оскільки той проявляв нерішучість. Нібито був на боці України, але щодо європейського майбутнього Києва вагався. Віднині ж немає жодних двозначностей, заявив новий міністр. Втім, розширення ЄС не має відбутися на порожньому місці. Процес передбачає копітку процедуру і, звичайно, фінансову та договірну реформи. Київ вже налагодив контакт із новим урядом у Лісабоні. Президент України провів телефонну розмову із португальським прем'єр-міністром Луїшем Монтенегро. Домовилися розпочати роботу над безпековою угодою між країнами. Дніпро ледь не кипить від обстрілів, а поранених вивозити треба, так кажуть воїни з Херсонського напрямку. Тож черкасці передали морпіхам ще два швидкохідних човни-глісари. Перші доправили взимку. Військові досі виходять на ньому на завдання через Дніпро. Кажуть, човень стріляний, латаний, але в роботі. Наступні катери, які приготували для армійців, ще потужніші. Яна Лимиренко продовжує. Останній вихід на воду глісерів у Тивовій області на Черкащині. Далі вони будуть маневрувати між снарядами та хвилями на Херсонщині під кермуванням морпіхів. За кермом одного глісера – військовий Юрій. Він приїхав із передової на Херсонському напрямку забрати човни для свого підрозділу. Возитимуть не вантажі, поранених військових. Поранених розмістити можна так само, як і біля себе, так само і на носі. Тобі ж в районі трьох поранених можна вивезти. Човен переправлятиме поранених захисників із лівого берега на правий. Бійці кажуть, водний транспорт мають, але він швидко виходить з ладу. Термін служби човнів – від кількох днів до «як поталанить». Обстрілюють всім, що в них є. А це гради. У нас постійно обстріли градів води йдуть, постійні обстріли з мінометів і ствольної артилерії, тобі ж навіть ЗГСів, ну, вони обстрілюють з усього. Іноді там здається, що вода просто кипить. Військові замовили один човен черкаським волонтерам, а тим вдалося знайти два. Коштами допомогли благодійники, а готували до відправки підприємці задарма. Звернувся до того чоловіка, який раніше їх виробляв для наших рибаків, але він зараз ЗСУ. Він сказав, в мене є в гаражі два конструктора Лего, приїжджай, забирай і збирай. Все почалось, ми привезли цілий бус окремо комплектуючих і в місяць збирали з цих комплектуючих два оцих човни. Були декілька складностей, тому що не все підходило, не все вставало так, як треба. Приходило щось точити, щось варити, щось підганяти. Перевага такого водного транспорту в тому, що він допомагатиме українським військовим не лише влітку, коли відкрита вода, а й взимку по кризі. По воді човен іде до 50 км за годину, кригою – 100. Але максимальна швидкість потрібна не завжди. Часто необхідний тихий хід, маневреність та можливість заховатися в зарості. І в цьому глісер найліпший, каже волонтер Валерій Горбенко. Досить швидкий, досить сюдохідний. Він може пройти там, де не пройде звичайний човен. Він маневровий і саме в такому виконанні, які от ви бачили, вони досить живучі. Тут величезна кількість повітряних балонів. Один пробивається, на інших він виходить, виконує завдання. В зимовий період це вода, лід. Зараз це хащі, це можливість вискочити прямо на пісок, прямо на сушу, десь сховатися там, де човен не зайде. Це вже вдруге морпіхи звертаються з проханням про глісер. Перший передавали ще взимку, і він уже має чималий бойовий досвід. Це той човен, який ми передавали першим, перший аероглісер. Якраз після виконання завдань все дуже хорошо видно, що він підспущений, побитий осколками. Він повернувся, десь якісь балони, осколки побили, але він виконав своє завдання. Поклеєний, заклеєний і далі виконує завдання. Уже незабаром глісери на Херсонщині допомагатимуть морпіхам рятувати наших та звільняти українську землю від росіян. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, П'ятий канал. 12-річна українка на протезах бігтиме марафон у Сполучених Штатах заради мрії важкопораненого бійця.
Яна Степаненко, яка у 22-му році втратила обидві ноги під час ворожого удару по вокзалу Краматорську, готується до участі у бостонському марафоні. Мета забігу – збір грошей на спортивний протез для захисника. На фінальному тренуванні перед від'їздом Яни побували наші журналісти. Скільки планує пробігти та як налаштована дівчинка, дізнавалася Анастасія Ярмоловська. Ще три. Не спішай. 12-річна Яна розминається перед забігом. Нині її фінальне тренування перед бостонським марафоном. Я біжу, щоб показати людям, що я ж втратила ноги і що я знову відновилася, що я знову можу бігти. Бігтиме дівчинка на протезах. Коли у квітні 22-го року росіяни обстріляли залізничний вокзал у Краматорську, Яна була там. Через поранення дівчинка втратила обидві ноги. Її доправили на лікування до Львова. Увесь світ облетіла світлина, на якій Яну несе на руках хірург Львівської дитячої лікарні. Перші протези для ходи та бігу Яна отримала у США. Торік після року відновлення за кордоном вона повернулася до України. Тут дівчинка продовжила реабілітацію та отримала нові протези. Тоді, каже Яна, навіть мріяти не могла, що зможе долати дистанції на стадіоні. Спочатку я думала, що взагалі все буде дуже погано, що я навіть не зможу ходити, але це не так. Мене підтримували там кожен день, в мене була підтримка і мотивація. І потім я знов почала ходити, і це для мене так стало дуже сильно важливо. Я цього дуже сильно чекала, дуже довго. Цьогоріч дівчинка визначила для себе нову висоту. Продемонструвати незламність українського народу на змаганнях у США. Вже 2 місяці, як Яна цілеспрямовано йде до своєї мети. Я тренуюся 4 рази на тиждень, тобто 2 рази я тренуюся в Мадброкін, і 2 рази на тиждень ще тренуюся у пробіг-клуб. Мої тренування, вони йдуть годину. Ну, тобто спочатку я проходжу на тренування, ми там робимо якусь розминочку, ну і потім весь цей час ми бігаємо. Підтримує та готує до поїздки в Америку тренерка Анастасія Матвійок. Розповідає, Яна планує подолати дистанцію в 1 кілометр, а за можливості спробує і більше. Я їй кажу, що Яна пробіже стільки, скільки ти пробіжиш. Стаєш, біжиш, стає тяжко йдеш, дуже тяжко сходиш. Ми не хочемо, щоб вона зненавиділа той біг, ми хочемо, щоб вона його полюбила і своїм прикладом показала, що біг – це кльово і що кожен може бігти. Яна каже, не сумнівається у своїх силах ні на мить. Нею керує шалена мотивація, адже мета поїздки сильніша за будь-які обставини. Я хочу допомогти військовому, зібрати йому на біговий протез, щоб він теж зміг бігати. Страшно там десь впасти, зачепитись за щось. Ну, так нормально. Збирає гроші Яна для військовослужбовця Олександра Рясного, який торік втратив ногу, воюючи на запорізькому напрямку. Захисник боронить Україну від початку російської агресії. Був в АТО, потім в ООС, далі повномасштабна війна проти агресора. Це так чудово просто бігати і мати 2 ноги. Це не зрівнянне відчуття. Вже майже хожу нормально, я думаю, що подальшому і побіжу. Файно тримаєшся на ногах. Я ще не зовсім вмію себе контролювати на протезі, я так соу-соу. Але молодець, що не здаєшся, що тренуєшся. Юна українка прагне нагадати світові, війна в країні триває. А ще дівчинка хоче показати людям, які постраждали від війни, що не варто опускати руки. Потрібно не боятися рухатись вперед та реалізовувати найзаповітніші мрії. Треба робити все, що ти хочеш, ну, щоб в тебе була мотивація кожен день. Тобто не треба здаватися. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал. І це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з 5, ми повертаємося до вас о 16 з випуском новин. Далі продовжимо наші розмовні студії.